З 29 вересня по 8 жовтня відбудеться перший всеукраїнський театральний фестиваль «Феєрія Дніпра». Глядачі побачать 12 найвідоміших вистав різних театрів України. Крім цього, видатні діячі мельпомени Віталій Малахов та Ада Роговцева проведуть майстер-класи для шанувальників театрального мистецтва. Я переконаний, що нам це вдасться за декілька років вивести його на такий дуже потужний рівень. В цьому фестивалі будуть брати участь і Київ, і Чернігів, і Хмельницький, і Івано-Франківськ, Запоріжжя, Суми. Це вистави і за мотивами видатних творів, в тому числі за постановкою видатних сьогоднішніх сучасних драматургів. Протягом 10 днів дніпряни зможуть знайомитися з виставами, які завоювали найвищі оцінки критиків та позитивні відгуки глядачів. Деякі з них стали лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Для першого фестивалю ми намагалися. Це було не зовсім важко, тому що вони є всі, ці вистави, вони сьогодні проходять, вони сьогодні з успіхом проходять, і ми вибрали найкраще, і, будь ласка, глядач Дніпропетровщини може це все побачити, прийти, відчути. Запрошуючи на фестиваль театральні колективи, організатори давали можливість самостійно обрати виставу для показу. Коли ми дзвонили в театр, і ми, так як у нас перший фестиваль, то наші ніхто не знає, вони так, знаєте, а що, а як, і чому. І ми просили, будь ласка, ви б не могли представити цю виставу. Деякі театри казали, давайте ми краще оцю, бо ми знаємо, що вона краща. Ну, будь ласка, от нам би цікаво було. У фестивалі візьмуть участь відомі особистості, такі як поетеса та прозаїк Марія Матіос, актриса та телеведуча Дар'я Малахова, акторка театру та кіно Анна Саліванчук та інші. На жаль, сьогодні ми не можемо собі дозволити мандрувати з метою відвідання найкращих театральних вистав. Тому, як в той притчі, ми вирішили гору привезти до Магомета. Метою фестивалю організатори називають підвищення рівня культури суспільства та пожвавлення театрального життя. Фестиваль проходитиме у приміщенні Дніпровського театру драми та комедії.